Добрий день. Добрий. Перек з старший інспектор Ріноденко. Перевищуєте швидкість руху, будь ласка, придивіть. Значало докази. Придивіть документи мені. Докази показуйте, пожалуйста. Андрій! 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 Андрій шевели батонами. Щас. Будь ласка, 10.39, 90. Отдаліть, пожалуйста, фотографію. Кажу ще раз. Дивіться, 10.99. Інспектор, ви себе, блядь, нормально чувствуєте? Не треба матюкатися тільки. Ви бачите все? Ні, не бачу. Не бачите? Подивіться, докази. Ваш автомобіль, швидкість ваша. Бачите? Чи ні? Ні. Подивіть документи, інспектор складе протокол. Це населений пункт? Так. Да. Показуйте, де застроєна територія. Я ще раз вам кажу, передивіть документи. На законну вимогу. На законну вимогу інспектора дорожньо-патрульної служби, працівника міліції, ви повинні передивити, згідно пункту 24, документи, які вказані в пункті 2.1, правила дорожнього руху. Докази покажіть, пожалуйста. Ви мені не тичте в очі, блин. Докази! Докази! Інспектор, я зараз визиваю 102, у нас конфліктна ситуація. Докази! Уберіть руки! Докази! Уберіть руки! Ого! Я не зрозумів. Докази! Уберіть руку! Докази! Посвідчення водія приведіть, будь ласка. Застроєна територія де? Посвідчення водія приведіть. Ваше посвідчення, пожалуйста. Посвідчення водія приведіть. Давай я зараз на дежурку буду дзвонити. Посвідчення водія покажіть. Посвідчення ваше. Я вас ваше просив приведіть. Посвідчення ваше на чолі. Посвідчення водія приведіть, будь ласка. Ваше посвідчення, інспектор. Зупиняйте. Зупиняйте двох слідків? Да? Да. Сейчас. Андрій! Ай, рука! Андрій, де він? Руку! Руку зажав, блін! Не суньте руку. Добрий день. Хто ви, пожалуйста, ще раз представтесь? А чергового можна?